Програма «Караоке на Майдані» – фаворит мільйонів українців на чолі із одним із найепатажніших ведучих в Україні у місті Борисполі. Сьогодні мешканці міста доведуть, що вони вміють співати. Караоке на Бориспільському майдані. На День міста Ігор Кондратюк співав на головній площі міста разом із бориспільцями. Він завітав до міста літаків на запрошення міського голови Анатолія Федорчука. І, звісно ж, у першому турі співали пісню виконавиці «Йолки» «Прованс». «Прованс» взагалі ми знаємо на пам'ять. Я сьогодні не ходив з текстом в першому турі, тому що всі так знають. Завтра сім 22 я буду в Борисполі. Набридливий дощ не зіпсував настрій талановитим містянам. Вони піснями вітали рідний Бориспіль. До поздоровлень приєднався і ведучий караоке на Майдані Ігор Кондратюк. Публіка весела. Я здивований, що публіка під дощем таким нереальним, який би на початку програми стояла, як будто би дощу і нема. Ніхто не пішов. Я бажаю бути щасливими, здоровими, веселими, талановитими, співучими. З Днем міста всього найкращого. Цілую, люблю. Бувайте. Головний приз виграв борисполець Володимир Сокуренко. Містянам так сподобалося співати, отож мер Борисполя пообіцяв, що тисячоліття місто літаків також святкуватиме разом із караоке на Майдані. Валентина Ластовка, Тетяна Підгурська, Світлана Кондріяненко. Новини телеканал Бориспіль.